Додатково 1 300 000 гривень виділили з бюджету Олександрійської громади на підтримку підрозділу територіальної оборони. Таке рішення прийняли депутати міської ради за пропозицією міського голови Сергія Кузьменка. Раніше ці кошти планувалось спрямувати на виконання міської програми підтримки громадських ініціатив і розподілити суму між 14 організаціями. Але, зважаючи на воєнний стан, були визначені більш актуальні потреби. Зараз це таке першочергово направимо на оборонні цілі, на нашу територіальну оборону, а з громадськими організаціями обов'язково розберемося в плановому режимі. Ось закінчиться війна і політичне життя відновиться, і обов'язково поспілкуємося, кому скільки потрібно допомогти.